Про іноземців на Хмельниччині не всіх, а сьогодні про тих, які перебувають тут нелегально, в основному, власне, про них, як їх виявляють і куди відселяють. Які шанси у нелегальних мігрантів стати легальними? Спілкуємось нині із заступником начальника управління, начальником відділу у справах іноземців та осіб без громадянства Управління Державної міграційної служби України у Хмельницькій області Володимиром Майданом. Добрий вечір. Добрий вечір. Насамперед, аби більш повною уявляти картину, почнімо все ж таки з легальних. Тож, скільки іноземців проживає на Хмельниччині постійно і тимчасово? Да. Станом на сьогодні на території Хмельницької області оформлено близько 6800 посвідок на постійне проживання та біля 600 посвідок на тимчасове проживання. Найбільше посвідок на тимчасове проживання видно іноземцям, які прибули в Україну з метою з'єднання сім'ї. Також видаються посвідки на тимчасове проживання, я маю на увазі найбільше, це іноземці, які прибули в Україну з метою навчання, з метою працевлаштування, з метою провадження релігійної діяльності. Я хотів би наголосити також, що посвідки на тимчасове проживання видаються в загальному на рік або на період навчання, також на період працевлаштування. Постійна посвідка на проживання видається терміном на 10 років. Якщо дивитися на статистику видачі посвідок згідно країн походження, найбільше посвідок на постійне проживання видано іноземця з наступних країн, таких як Російська Федерація, Республіка Молдова, Білорусь, Вірменія, Азербайджанська Республіка. Посвідки на тимчасове проживання найбільше видавалися в іноземцям Республіки Польща, Російська Федерація, Індія, Азербайджанська Республіка. Цікаво, от цих посвідок саме в цьому році, скільки було видано і в які країни найбільше, і як змінюється ця кількість? За поточний рік оформлено в нас станом на сьогоднішній день 455 посвідок на постійне проживання та близько 600 посвідок на тимчасове проживання. З кожним роком посвідки на постійне проживання збільшуються приблизно на 300 чоловік. Тимчасові, так як вони видаються на рік, тому немає. Про правила перебування іноземців в Україні. Які з них основні і як вони змінювалися, якщо змінювалися останнім часом? Правила перебування іноземців в Україні встановлені статтею 4 підстави для перебування іноземців та осіб без громадянства на території України згідно закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, в якій вказані всі категорії іноземців, які мають право на тимчасове та постійне перебування на території України. Також ці правила встановлені згідно постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку продовження строку перебування та продовження або скорочення строку перебування іноземців на території України. Даною постановою вказано іноземці, які перебувають на території України по візовому режиму або безвізовий режим. Тобто безвізовий режим – це не більше 90 днів на протязі 180 днів. Ці правила, вони є сталими. Тільки був момент, коли діяла постанова Кабінету міністрів про згідно карантину COVID-19. Тоді вказані правила допускали не застосовувати заходи адміністративного впливу до іноземців, які порушили правила перебування. Наразі даний пункт постанови скасовано. А відколи? З липня місяця цього року. Дякую. Я нагадаю, шановні глядачі, ми працюємо наживо. Якщо у вас є питання, які вас хвилюють на тему, про яку сьогодні йдеться, ви можете телефонувати у нашу студію. Також йде пряма трансляція у мережі Facebook і YouTube, у Фейсбуці, у коментарях. Також можете залишати свої запитання. І перейдімо до нелегалів. Усе ж таки, кого правильно вважати нелегальними мігрантами? Визначення нелегального мігранта. Це визначено в законі України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Нелегальний мігрант – це є іноземець або особа без громадянства, які перетнули державний кордон поза межами пропуску,
або в пунктах пропуску, але з уникненням прикордонного контролю, та невідкладно не звернулися із заявою про статус біженця чи отримання притулку в Україні. А також іноземець або особа без громадянства, які законно прибули на територію України, але після закінчення встановленого їх терміну перебування вони втратили підстави для подальшого перебування. В загальному в нас останній пункт, в Хмельницькій області це не прикордонна область, останній пункт – це є нелегальні мігранти, як і в нас. В основному на Хмельниччині нелегальні мігранти – це ті, котрі не незаконно перетнули, а ті, що прострочили термін. Законно, але втратили підстави для легального перебування. Говоримо про цей рік. От скільки цьогоріч виявили таких нелегальних мігрантів? Нелегальних мігрантів в цьому році виявлено 151. В 2020 році виявлено 51, в 2019 році виявлено 234. А таке зменшення з чим пов'язане? Мала кількість виявлених мігрантів в 2020 та 2021 році, так як я вам говорив, пояснюється тим, що згідно постанови Кабінету міністрів про деякі питання реалізації актів законодавства в сфері міграції на період установлення на всій території України карантину. Було встановлено, що тимчасово на період карантину на всій території України та протягом 30 днів з його відміни до іноземців та осіб без громадянства, які порушили законодавство в сфері міграції в частині недотримання ними сроку перебування, не застосовували заходи адміністративного впливу. Тому ми не мали права складати адміністративні матеріали. Вони виявлялися, але згідно постанови до них не приймали заходи. Зараз вже з липня місяця даний пункт відмінений і нарощуються показники, так скажемо, виявлення та оформлення, притягнення до відповідальності. На офіційному сайті управління міграційної служби досить часто буває навіть попідряд кілька днів або через день з'являється інформація про виявлення нелегальних мігрантів. Поділіться, будь ласка, усе ж таки, хто, де і як найчастіше, де все ж таки їх виявляють? Найчастіше. Ну, ми говоримо, що в Хмельницькій області найчастіше виявляють нелегальних мігрантів на продовольчих, промислових ринках, гуртожитках, розважальних закладах, кафе, вокзали. А от цікаво те, що стосується на ринках, у розважальних закладах. Вони там працюють чи вони там вони як можуть клієнти? Працюють. Да. Угу. Тобто ми також притягуємо до відповідальності за те, що вони працюють без дозволу. Угу. В розважальних закладах також працюють чи відпочивають? Відпочивають. Угу. Якщо а на ринках рейки, працюють в основному, так? Да. Під час цих, чи це операції можна назвати, чи це рейди, як от все це відбувається, з ким координуєте свої зусилля у виявленні нелегальних мігрантів? Державна міграційна служба Хмельницької області координує свої зусилля з підрозділами Національної поліції, підрозділами Служби безпеки України, також Держпраця, Центр зайнятості, патрульна поліція. Взагалі, як це виглядає? Це якісь рейди? Робимо відпрацювання, робимо рейди, спільні рейди по ринках. Також є інформація, різна інформація, також ринки, любе. Тут неможливо сказати такий конкретний напрямок. Ну, це групи виїжджають з певним інтервалом, чи це надходять якісь сигнали? Надходять сигнали. В нас, наприклад, є іноземці, які порушили термін перебування, притягнути до відповідальності, їм надається термін для виїзду покинути межі країни. Угу. Це вже, як ми переходимо на другий момент, такий, який я окремо хотів зупинитися на цьому, на примусовому поверненні іноземців до країни походження. Тобто при виявленні іноземців, на яких накладено, притягнуто до відповідальності, накладено штраф, їм дається термін для виїзду за межі країни. Якщо іноземець в встановлений термін не виїжджає за межі країни, до нього вже буде другий вид, так скажемо, покарання, це буде примусове видворення за межі України, яким чином це проходить. Державна міграційна служба робить позов до суду. Суд, якщо задовільняє наш позов, ми
може бути цей позов з поміщенням до пункту утримання іноземців чи осіб без громадянства, також без поміщення. Вказані іноземці, які підлягають примусовому видворенню, вони вже після виконання цього рішення, їм встановлюється заборона в'їзду на 5 років. Це щонайменше 5 років? Буває... Це стало. Ага. Це сталий момент. Також, якщо розказати про, ще, як ви кажете, може бути менший термін заборони в'їзду, це, можу назвати вам декілька підстав, відповідно закону України про правовий захист, про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, згідно статті 13 підстав для заборони є, здебільшого пункти. Це в інтересах забезпечення національної безпеки України або охорони громадського порядку, або боротьби з організованою злочинністю, а також, якщо під час попереднього перебування на території України іноземець чи особа без громадянства не виконали рішення суду або органів державної влади, уповноважених накладати адміністративне стягнення, до них застосовується превентивна міра заборона в'їзду на термін 3 роки. Після виконання вказаного зобов'язання ця заборона скасовується. Ви згадували про штраф. Чи трапляються такі історії, коли людина відмовляється або не має можливості сплатити штраф? Я вам зараз це і сказав. Якщо людина не сплачує штрафи, тому на неї накладається стягнення таке, як заборона в'їзду. Ага. Я зрозуміла. Це якщо немає значення причина, немає. Так? Чи має, чи немає. Причина. Немає значення причини, чому не сплачує. Так, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чи були такі ситуації, коли виявляли цілі групи нелегалів? У нас протягом останнього часу ми виявляємо по 5-6 іноземців, групи, якщо це можна назвати групою. А, ну це групи людей з однієї країни чи? Може бути. Може бути з однієї країни, якщо, наприклад, є десь вони працюють, десь ми можемо таке виявити. Найбільше нелегалів з яких країн? Більше нелегалів. Давайте візьмемо статистику за 2021 рік і притягнуто до відповідальності в загальному це найбільше Російська Федерація, Республіка Молдова, Азербайджанська Республіка, Республіка Узбекистан, Грузія, Білорусь. Угу. Це в порядку зниження. З роками ці країни якось змінюються? Чи от впродовж кількох останніх років стало? І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, які потрібно надати документи, щоб надати дозвіл на тимчасове місце проживання жінці, яка народила на Україні троє дітей? А ви завершили ваше запитання? Тобто жінка проживає, народила троє дітей і проживає в Україні нелегально? Так. Вона легально проживає, тому що вона виїхала. Почули ваше запитання? Росію, переїхала сюди, тут проживає, народила троє дітей. Які документи потрібно надати? Куди треба звернутися, які органи? Все, будь ласка. Значить, для того, щоб говорити, які документи потрібно для тимчасового проживання, потрібно спочатку з'ясувати законність перебування на території України. Законність перебування на території України ми можемо визначити, перевіривши документи цієї жінки. Після того ми можемо говорити про документи. Тобто, для цього, щоб це зробити, вона повинна звернутися до територіальних органів Державної міграційної служби, надати свої документи, вони перевірять законність перебування, а надалі ми можемо говорити про документи, які потрібно для тимчасової посвідки. А давайте цю історію, можливо, ця жінка не одна така, от розберемо більш детально. Що означає, що вона може перебувати незаконно? І якщо виявляється, що вона незаконно, але вона тут народила трьох дітей, як далі можуть розвиватись події? Далі ми вже це питання зараз піднімали. Якщо людина знаходиться незаконно, на неї складається протокол про адміністративне правопорушення. Після цього розглядається постанова про адміністративне правопорушення, виноситься рішення про постанові. І якщо вона має підстави для перебування на території України,
вона може робити, продовжувати строк перебування, ну, і надалі подавати документи. Якщо немає, до неї буде прийнято рішення про примусове повернення до країни походження. Разом з дітьми? Взагалі, отакі... Ми говоримо за підстави. Тобто, якщо в неї будуть підстави, ми дивимося, які підстави є, тоді будемо говорити далі. Тобто, це може бути, вона може подавати на громадянство так само, якщо діти народилися. Ну, це дуже вузька специфіка, і по телефону неможливо розказати, як діяти в цій ситуації. Людина, це ж звернулася не ця жінка, а чоловік, який просто щось десь чув. Можливо, ви наведете приклад якихось таких історій, от коли людина якимось чином потрапила в Україну, так, і живе тут певний час, і, можливо, і створює сім'ю, не знаю, наскільки це можливо. Як, чи це допоможе потім людині? Є багато людей, які заїхали в Україну дуже давно. Я не знаю, як вони живуть без документів, але на якомусь етапі вони звертаються в міграційну службу, або ми їх виявляємо. Виявляється, що в людини, наприклад, закінчився паспортний документ. Ми їм допомагаємо, радимо, як зробити. Вони їдуть, наприклад, в посольство, роблять документи країни, в якої вони виходці. Після цього ми зможемо продовжувати строк перебування через Державну міграційну службу. Продовжуємо строк перебування, і якщо в них є підстави для залишення на території України, вони пред'являють ці підстави і легалізуються в Україні. Дякую. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ставте, будь ласка, ваше запитання. Алло. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Скажіть, які документи потрібно надати цій жінці, яка народила троє дітей на території України, має підтвердження народження дітей на території України. Куди можна звернутися? Які органи? Для цього зверніться, будь ласка, в територіальний підрозділ по місцю проживання. Найближчий територіальний підрозділ. Який територіальний орган? Ми говоримо зараз за місто Хмельницький. Скажіть, будь ласка. Хмельницький район. Будь ласка, звертайтеся в управління Державної міграційної служби, або на Кам'янецьку 47, це Хмельницький міський відділ, міськрайонний відділ. Чи можна отримати дозвіл на тимчасове місце проживання жінки, яка народила на території України троє дітей? Має підтвердження на це? Я розумію, ця жінка повинна звернутися з документами до територіального підрозділу. При перевірці документів нададуть повну консультацію. Які потрібно документи? Будь ласка, ви ж почули, вам уже повторили декілька разів. Беріть паспортний документ. Жінка має звернутися з паспортним документом та свідоцтвом про народження дітей. Більше в неї нема ж ніяких документів. І вже на місці в територіальному підрозділі роз'яснять, напевно, що ще і які перспективи. Дякуємо вам за дзвінок. Скажіть, будь ласка, ви зауважили раніше, що в основному навіть легальні мігранти стають нелегальними в нашій області, якщо вони протерміновують той відведений законом термін. А як вони пояснюють, чому, що їх тут затримує в області? Пояснення різні. Вони пояснюють, іноземці ж на територію України в'їжджають легально в справах бізнесу, навчання, релігійної, культурної діяльності, в приватних справах, ну, це безліч моментів, яких є. Також, наприклад, що не розраховують час, який їм тут знадобиться? Ви розумієте, якби це було, наприклад, в других країнах, вони там розраховують тут, або вони, або не бояться, не знаю, не можу вам пояснити цього. Наприклад, також іноземці, яких закінчилась тимчасова посвідка, він повинен або обміняти, або виїхати. Також ці моменти, можливо, зараз це зв'язано більше з карантином. Але вже є сполучення і автобусне, і повітряне. Зараз так неможливо сказати, що не можна виїхати, наприклад, в зв'язку з карантином. Скажіть, будь ласка, ще хто такі особи без громадянства? Це без громадянства загалом чи без громадянства України? Ні, загалом. Угу. Тобто я хотів от на цей момент звернути увагу. Раніше не було процедури визнання особою без громадянства.
Наразі в березні місяці прийнята постанова Кабінету міністрів про деякі питання визнання особою без громадянства. І визначено порядок процедури визначення особою без громадянства, якою проводиться в ДМС з метою встановлення факту належності особи, яка звернулася з заявою про визнання особою без громадянства, до громадянства будь-якої країни. Тобто, є зараз такі люди, які не мають громадянства в нього. В нього немає паспортного документу, але на підставі ми приймаємо заяву, на підставі робимо запити в різні інстанції. І наразі в Україні вже є випадки про визнання особою без громадянства, і на підставі цього визнання дається тимчасова посвідка. В нашій області є такі випадки? В нашій області прийнято порядка 10 заяв, але ще рішень Державної міграційної служби по цьому не прийняло. Було б цікаво, якби ви ще пояснили, як так, які обставини складаються у людини чи довкола людини, що вона стає людиною без громадянства? Це склалися, мабуть, раніше ці обставини. Людина раніше якимось чином потрапила на територію України і немає в неї ні документів, і вона не визнана особою, вона не визнана громадянкою будь-якої країни. Тобто не визнають її країни громадянство. Вона не отримувала паспорт в тих країнах. Ну, от, є такі моменти. Ну, зараз добре, що зараз є ця процедура, на підставі якої ми вже працюємо і буде результат. А як швидко розраховувати? Наскільки тривала ця процедура? От якщо є 10 заяв? Ця процедура розрахована на 6 місяців. Тобто з моменту звернення особи видається її довідка, вона, так скажемо, вже цих 6 місяців, вона вже легально на території України, і 6 місяців надається для надання різного виду запитів та прийняття рішення в Державній міграційній службі. Пригадала інформацію, на початку року була на вашому сайті про кримінального авторитета видвореного із нашої області. Як часто взагалі трапляються такі історії з відомими людьми в обмежених колах? Да. Значить, питання кримінальних авторитетів – це не є більш компетенцією міграційної служби, це більше відноситься до Національної поліції. В Хмельницькій області було таких два випадки, які пов'язані з іноземцями, так званими кримінальними авторитетами, може вони самі так себе називають. В нас було обґрунтоване звернення управління стратегічних розслідувань Національної поліції, яке згідно додатку номер 1 до рішення Ради національної безпеки і оборони України про застосування персональних та спеціальних санкцій по одному з кримінальних так називаємих авторитетів громадянина Російської Федерації було прийнято рішення про заборону в'їзду в Україну строком на 3 роки. Також, згідно подання Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції, на підставі вказаного рішення Ради національної безпеки і оборони було скасовано дозвіл на еміграцію громадянина Азербайджанської Республіки. Так само він відносить себе до кримінальних авторитетів. Ви перед етером повідомляли, що сьогодні у вас дуже був активний день, що теж були пов'язані сьогодні питання якраз з нелегалами. Буду вдячна, якщо поділитесь. Ми співпрацюємо з міжрегіональним управлінням питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції. Нам надійшла інформація, що сьогодні звільняється з державної установи Шепетівська виправна колонія номер 98 громадянин Румунії, в якого немає дійсного паспортного документу. Працівники управління Державної міграційної служби разом з працівниками головного управління Національної поліції Хмельницької області виїхали до Шепетівської виправної колонії, де затримали вказаного громадянина, доставили його до Шепетівського міського відділу міграційної служби, притягнули його до адміністративної відповідальності на підставі частини 1 статті 203 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це є порушення іноземцями та особами без громадянства правил перебування на Україні. Накладено стягнення у вигляді штрафу 1700 гривень. Після цього подано позов до Шепетівського суду про затримання з метою ідентифікації для забезпечення примусового видворення за межі території України
з поміщенням до пункту тимчасового утримання іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають на території України, та примусового видалення за межі України. Цей позов сьогодні він невідкладний, суд задовольнив нам його повністю, в повному обсязі. Одночасно з цим працівниками відділу організації запобігання нелегальної міграції, реадмісії та видворення управлінням міграційної служби в області зв'язалися з консульством Румунії в місті Чернівцях з метою пришвидшення ідентифікації вказаного громадянина. Працівники консульства люб'язно підійшли нам на зустріч, ідентифікували вказаного громадянина та забезпечили прискорене видання посвідчення на повернення громадянину Румунії. Наразі зараз наші співробітники супроводжують вказаного громадянина до консульства в місті Чернівцях, де він отримує посвідчення особисто, та далі прямують до пропускного пункту Порубне для примусового видворення за межі України та передачі румунській стороні. Також сьогодні видався продуктивний день, і працівникам міграційної служби в області складено 8 протоколів, адміністративних протоколів, з яких 6 на нелегальних мігрантів. Також 2 протоколи складено по частині 205, це приймаюча сторона, громадяни можуть бути громадяни України чи іноземці, які не вжили заходів для забезпечення своєчасної реєстрації іноземців та осіб без громадянства. Хотілося б на завершення ще уточнити такий момент. Оскільки на Хмельниччині все ж таки переважна більшість нелегальних мігрантів – це ті, хто протермінували відведений їм термін, а наскільки легко його продовжувати, наскільки це можливо продовжувати його одразу, коли завершується? Продовження терміну перебування може бути тільки, якщо в людини є підстави. Якщо вона приїхала в приватну поїздку, в неї не може бути підстав. Тобто тільки мають бути підстави, тоді ми можемо не приймати рішення про примусове повернення. От як у випадку із нашим дозвонювачем, якщо жінка приїхала і тут завагітніла, це підстава або підстава. Збирається вийти заміж? Це підстава може продовжуватись. І от таке явище, як нелегальна міграція, от як би ви оцінили? Представляє воно якусь небезпеку? Чи нічого ніби такого в цьому немає? Як би сказати, в цих кількостях, як в нас, вона під контролем в нас. Тобто ми постійно, регулярно працюємо, і, звичайно, це є небезпечне явище, тому треба над цим працювати. Якщо це усе ж таки певну небезпеку представляє у деяких випадках, про які ви вже на завершення більше згадували, то чи варто якось сусідам там, чи знайомим, які щось таке запідозрили, і куди сигналізувати? Ми завжди пишемо і на сторінках Facebook, на своєму сайті, що і просимо громадян повідомляти про факти незаконного перебування чи проживання іноземців на території області. Або до підрозділів міграційної служби, або Національної поліції. А взагалі таке трапляється? Сигналізують, телефонують? Да. І як швидко тоді реагуєте? Ми реагуємо. Чи телефонують в основному із Хмельницького і більших міст, чи трапляється таке, що із віддалених сіл? В віддалених селах у нас не настільки промислова область, так скажемо, що там багато є такого. Тобто нас, якщо ви бачите, в нас немає в нас такої кількості нелегальних мігрантів в області. Це не Київ і не Одеса, де... велике скупчення народу. І для тих нелегальних, які мають якесь таке не дуже хороше в законному плані минуле, то ті села, це якраз наштовхнуло те, що бачили сюжет про село, де закинуте, то ті села не представляють їм такої цікавості, щоб там переховуватись? Да. Я думаю, не представляють. Вони працюють в більшості на ринках, тому і приїжджають по безвізу, порушують термін перебування. Я дякую вам, що завітали, дякую за роз'яснення. Можливо, вам додасться роботи, а наші глядачі почнуть жити, ті, хто ще не зареєструвався так, як належить, почнуть жити усе ж таки в більш законному руслі. Я дякую вам за увагу. Ми говорили про легальних мігрантів, які стають нелегальними, і як ці процеси врегульовуються в нашій області. Ми спілкувалися із заступником начальника управління міграційної служби у Хмельницькій області, із Володимиром Майданом.